І нарешті сьогодні названо переможця конкурсу проєктів меморіалу і музею Героїв Небесної Сотні. Ним став проєкт львівських архітекторів Ірини Волинець та Марії Поцик. Це було одноголосне рішення журі, до якого входять 30 експертів з усього світу. План передбачає розподіл алеї на кілька частин, де будуть розташовані символічні монументи. Загалом на розсуд громадськості було представлено 9 ідей від архітекторів із різних країн. І перемога саме українців – символічна, так зазначив президент Петро Порошенко, виступаючи на прес-конференції з нагоди оголошення результатів творчого змагання. І в ці дні ми згадуємо наших героїв Небесної Сотні. Багато місяців було присвячено роботі по організації меморіалу і музею. Я вдячний нашим шановним друзям з Німеччини, які є всесвітньо відомими архітекторами, які мають величезний досвід по організації подібних конкурсів. Чому конкурсів? Створення музею, створення меморіалу, який точно дивиться в майбутнє. Бо саме так бачили майбутнє України, і саме так дивилися кожен з героїв, яких ми сьогодні згадуємо.